Вітаємо, друзі! І далі ми будемо говорити про нову українську розробку – ракету «Дрон». Ім'я її назва – «Паляниця», слово, яке не можуть вимовити росіяни, але відтепер можуть відчути його силу сповна. 24 серпня Україна вперше застосувала ракету «Дрон», яка так і називається – «Паляниця». Відрізняється швидкістю та потужністю, каже Володимир Зеленський. Також президент анонсував і запуск нових далекобійних ракет. В ракетну програму України входить кластер під назвою «Паляниця». В кластер входить на сьогодні 3 вироби. Випробування першого елементу пройшло позитивно, з чим я і привітав нашу державу. Ця ракета-дрон, вона набагато швидше наших далекобійних дронів і потужніше. Це, в принципі, всі деталі, на які я поки що готовий до відкритої розмови. Головне, що працюють люди 24/7. Обіцяли далекобійні дрони, зробили 1500 кілометрів сьогодні у нас. І є вже такі вироби, і це сильно. А тепер з'являються дрони-ракети. А будуть і інші ракети. І дуже потужні, і дуже далекобійні. До нашого ефіру долучається Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕП. Вітаємо вас, Анатолій. Вітаємо. Вітаю. Отже, я особисто вчора вперше почув словосполучення «ракета-дрон». Але я не конструюю ракети і не конструюю дрони, тому, можливо, це і не настільки нова концепція. Тим не менш, ракета-дрон, на вашу думку, виріб з якими характеристиками може підходити під таку концепцію? Що у нього має бути від дрона, а що має бути від ракети? По-перше, давайте почнемо з того, що ми давно займаємося розробками на ракетних програм і щодо дронів безпосередньо на реактивній тязі питання обговорюється вже дуже давно. І є певні застосування, є певні випробування, які призводили, наприклад, до дуже позитивних факторів щодо знищення, наприклад, російських якихось складів або якихось ще важливих об'єктів. Я би сказав, що в принципі, якщо ми кажемо про дрон-ракету, то слід зауважити, що ми можемо казати про те, що ми зможемо більш точно наводити цю ракету і використовувати деякі технології з ракети. Тобто ми кажемо про інерційну систему навігації, яка дозволить там обходити, наприклад, російський РЕП або обходити минати засоби протиповітряної оборони, але на кінцевому етапі наводитись більш точно за рахунок, наприклад, там вже певних каналів зв'язку, які дозволять на великій відстані попадати прямісінько в ціль. В принципі, ми і бачимо за останній час, за цей рік, яка кількість уражених російських об'єктів була за рахунок точного попадання в потрібну ціль. Пане Храпчинський, а чому не повноцінна ракета, а все-таки гібрид? Тому що Україна створила новий елемент озброєння, який дозволяє закривати низку питань, по яких немає засобів протидії з боку ворога і взагалі по всьому світу. Тому що Україна задала тон войс новим системам безпілотним, за рахунок чого будуть зміни навіть в стандартах НАТО. Тому що ми привідкрили зовсім інші можливості засобів безпілотних систем. За рахунок, наприклад, реактивної тязі ми можемо збільшити корисне навантаження і збільшити швидкість для того, щоб оперативно обходити, наприклад, російську засоби протиповітряної оборони. Вчора український президент Володимир Зеленський вперше публічно заявив, що Україна виробила і використала успішно ракету-дрон «Паляниця». І сьогодні український президент показав відео, яке присвячене, зокрема, і «Паляниці». І в цьому відео сказано, що на розробку, реалізацію проєкту пішло всього 1,5 роки, що авторами відео відзначено як дуже короткий термін. І також було показано один цікавий не знімок, а те, що називається рендер. Швидше за все, я так припускаю. Тобто зображення комп'ютерне цієї ракети, яку я зараз прошу вас показати. Ось так вона виглядає. Ми, в принципі, сказати, що нічого не можемо знати про цю ракету буде неправдою, оскільки цей знімок також достатньо інформативний. Пане Храпчинський, що можна сказати про цей виріб з огляду на його форму, на форму його крил? Ми бачимо, в нього є елементи керування на хвості. Ну і також, якщо уважно придивитися, є елементи кріплень окремих модулів цієї ракети, схема їх кріплень, видно, на яких місцях цієї ракети вони розташовані. Що ви можете сказати? Ну, знов-таки, як зазначалось, запуск з землі відбувається за рахунок чи шасі, чи за рахунок, наприклад, катапульти. Тобто це дозволяє запускати з будь-якого місця.
І знов таки за рахунок крил можна казати про відстань, дальність роботи цих засобів. Тобто ми кажемо про те, що в принципі до 1500 кілометрів, до 1000 кілометрів ми можемо на реактивній тязі доволі непогану кількість вибухової частини доносити. Тому що, в принципі, якщо бачили останні супутникові знімки, там видно було, що удари були здійснені, наприклад, видно, що це не за рахунок дронів, а за рахунок ракетних ударів. Тобто ми кажемо про те, що більшість корисного навантаження, яке дозволяє суттєво пошкодити все, що знаходиться в зоні ураження. Пане Харпчинський, також президент сказав, що в межах дії цієї ракети опиниться десятки російських аеродромів. Про які аеродроми може йти мова? Більшість аеродромів, які знаходяться на відстані до 1000 кілометрів, тобто ми кажемо про ті аеродроми, які експлуатуються Російською Федерацією для тактичної авіації і для стратегічної авіації. Тобто це ті аеродроми, з яких злітають російські літаки СУ для того, щоб запускати або ракети малої середньої дальності Х-59, Х-69, або ті ж самі крилаті авіабомби. Ми бачили за останній час низку ударів по російських аеродромах, і тут знов-таки слід зауважити, що точне попадання в об'єкти збереження озброєння, об'єкти збереження паливно-мастильних матеріалів і об'єкти технічного обслуговування літаків. Тобто це три важливі компоненти, які і надають можливість російським літакам літати і запускати в бік України або ракети, або керовані авіабомби. І при позбавленні таких можливостей потенціал російських повітряних сил значно зменшується. В принципі, ми вже побачили деякі зміни щодо, наприклад, зменшення використання керованих авіабомб. На вашу думку, який потенціал у цієї технології ракета-дрон і який потенціал розвитку виробу під назвою «Паляниця»? Насправді, давайте почнемо з того, що я зараз повернувся з виставки оборонної в Данії, і насправді велика кількість засобів, представлених українських, суттєво потужно дивились на фоні, наприклад, тих же самих оглядових майданчиків Lockheed Martin або інших засобів озброєння. І українська, те, що пропонувала Україна, доволі зацікавлені були і данські військові, і військові скандинавських країн, тобто вони були зацікавлені в цих засобах озброєння, які пропонує Україна. Чому? Тому що вони перспективні, вони відкрили нові горизонти щодо застосування, тобто ми кажемо про те, що ми дещо здешевіли систему ураження і додали їй технологічності, що дозволяє нам працювати на великих відстанях, бути малопомітним для засобів радіолокації і достигати так прицільно попадати в важливі об'єкти на території Російської Федерації. Тобто ми кажемо про те, що у України в принципі наразі є велика кількість компаній, які активно займаються і розробляють високотехнологічне озброєння. Ми бачимо, за який короткий термін ці приватні компанії розробляють ці засоби. І це дозволяє нам отримувати певні переваги, поки наші західні партнери вирішують, чи надавати нам зброю для ураження по території Російської Федерації, чи дозволяти нам збільшити географію ударів і так далі. Але за рахунок таких українських компаній ми бачимо суттєві результати, і на стратегічному рівні ми показуємо нашим західним партнерам, що Росія насправді стратегічно слабка, тому що вона певний час готувалась до активних бойових дій. Вона з 2003 року масштабувала і нарощувала зброю для наступу, але при цьому розраховувала, що за рахунок червоної кнопки вона буде захищена від будь-яких нападів в її бік. Як бачимо, удари по стратегічних аеродромах, по тактичних аеродромах, по системах раннього радіолокаційного попередження і заход в Курську область показує, що Росія стратегічно слабка. Так, безумовно, Росія активно тиснуть на лінії фронту, але стратегічно у нас є переваги щодо можливості ураження важливих об'єктів на території Російської Федерації, тому що навіть вже до Підмосков'я долітають наші дрони, а тут слід зауважити, що в Підмосков'ї, в тому самому Корольові, є тактичне ракетне вооруження, яке випускає ракети Х-101, Х-555, які активно використовуються для ударів по території України. Х-59, Х-69, які з тактичної авіації активно використовуються. І за рахунок таких наших дронів слід зауважити, що був знищений надсучасний в лапках російський літак Су-57.
Дякуємо вам за інформацію. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕБ, був з нами на прямому відеозв'язку. І, за його словами, паляниця швидка як ракета і маневрена як дрон. Саме тому отримала таку класифікацію і саме тому відкриває нові можливості для української армії вражати стратегічні об'єкти ворога на його території.